У Білгороді Дністровському сімейна сварка батька з сином закінчилася різаниною. Батько вдарив сина ножем у груди, наступного дня сховав тіло на подвір'ї під сміттям. Так небіжчик пролежав 3 доби, поки його не помітили селяни і не викликали поліцію. Як з'ясували правоохоронці, 70-річний глава сімейства кинувся з ножем на сина, коли той у стані алкогольного сп'яніння нібито почав вимагати у матері гроші, погрожуючи фізичною розправою. Наразі чоловіку вже оголосили про підозру. До чергової частини надійшло телефонне повідомлення про те, що в одному із сіл Білгород-Дністровського району на подвір'ї лежить тіло чоловіка в калюжі крові. За вказаною адресою було скеровано слідчо-оперативну групу Білгород-Дністровського відділу поліції. По прибуттю правоохоронці провели ряд заходів та встановили всі обставини трагедії. Встановлено, що 44-річний чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, погрожуючи фізичною розправою, вимагав у матері гроші. Цю розмову почув голова сімейства, який теж знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Останній заступився за хвору дружину. На цьому ґрунті між чоловіками спалахнула сварка.